Слава Україні! Вітаю глядачів Львів Медіа. Дякую за довіру. Закликаю вас коментувати, поширювати та підтримувати нашу роботу і підтримувати Сили оборони, в тому числі, і це обов'язково і не обговорюється. Сьогодні у мене дуже цікавий гість Ігор Шолтес, військовослужбовець Збройних сил України, і для нього в житті це вже друга війна проти росіян. Слава Україні! Героям слава! У 2015-му перша була війна, твоя безпосередньо участь у війні проти росіян. Ти вірив, що може ще повторитися і в такому великому об'ємі ця війна? Я завжди знав, що воно закінчиться в будь-якому разі повномасштабним вторгненням. Просто питання коли. На початку 22-го року я навпаки мав сумніви, що вони це здійснять так, як вони це здійснили. Але в 15-му році ми розуміли, що ескалація рано чи пізно буде, тому що ми, як ветеранське середовище, взагалі якісь активні верстви українського суспільства в будь-якому разі будуть тиснути на владний елемент, на військово-політичне керівництво для того, аби відбувалася деокупація тимчасово окупованих Донецької, Луганської областей, Автономної Республіки Крим. І ми розуміли, що коли ми вдамось до таких дій, то відповідь від росіян не забереться, що власне сьогодні ми і бачимо. Тобто це зараз 24 лютого. Ти як собі ставиш оці причини, чому Росія напала на Україну? Не йдемо на цю ідеологію Путіна, на ці його заяви про денацифікацію і щось там, тому що це очевидно, що це для внутрішнього споживача, їхнього на Росії. А як ти розумієш причини повномасштабного вторгнення? Те, що воно відбулося конкретно в цей момент. Так? Мені здається, що Путіну було достатньо бачити досить довготривалу політичну імпотентність наших західних союзників, мінські домовленості і всі ці умиротворювальні процеси, до яких нас штовхали і в Європейському Союзі, і трансатлантичні партнери. Путіну вистачало подивитись для того, щоб розуміти, що вони залишаться в більшості своїй бездіяльними. Також вони досить чітко орієнтувалися на падіння довіри українцями до президента Володимира Зеленського, до військово-політичного керівництва. І саме цей момент йому вдавався як такий, де справді він вважав, що їхніх солдат українці зустрічатимуть з відкритими обіймами. Тобто ця вся бульбашка, в яку його затягнули його радники з числа і Генерального штабу, з числа і якихось політичних таких найближчих прихильників, він в цій бульбашці побачив, що справді зараз саме час, коли українцям вже набридла їхня політична верхівка, українцям набридла бездіяльність західних партнерів. Але маємо, що маємо. У 2015-му тоді в Донецькій області, поблизу Пісків, якщо я не помиляюся, в тебе було важке поранення, ти ледь не втратив ногу. І, по суті, зараз у Збройних силах ти би не мав бути по стану здоров'я, так? Скажімо так, в мене була можливість не йти на службу з початком повномасштабного вторгнення, але для себе я такий варіант не розглядав. Тобто, є можливість ходити, є можливість здійснювати якісь функціональні обов'язки військовика, то я це маю робити. З покликом серця я чую, що я це робити повинен. Можеш розповісти, що тоді трапилося в Пісках? Ми з хлопцями пересувалися вздовж самого населеного пункту Піски в бік міста Донецьк. І невеличкою колоною в кілька осіб ми пересувалися. Теж більшість хлопців, які були в той день, вони є вже загиблими під час повномасштабного вторгнення. І або я, або мій покійний побратим білоруської національності друг Сябро, хтось з нас зірвав міну протипіхотної дії, внаслідок чого основна вибухова хвиля якраз прийшлась мені на ногу. Там інші уламкові теж були ушкодження. І коли мене почали відтягувати, то здетонувала друга
В другому місці це вже були гранати F1 на розтяжці, і нас вдруге вдарили. І пощастило в той день, що дуже оперативно спрацювали хлопці з 93-ї бригади. Честь і хвала їм, хлопці з батальйону, в якому я був на службі в той час, з рідного Альма-Матер, батальйону ОУН добровольчого, і з хлопців з правого сектора. Вони дуже класно, оперативно здійснили евакуацію, відбиваючись від ворожих атак, і внаслідок цього вдалося вижити. Потім довготривале лікування, і от я тут. Ми зараз у Львові і спілкуємося в день Великого свята, це День національного прапора нашого, День прапора. Ціна прапора яка? Яка прапора ціна нашого? Я вважаю, що це ціна нашого прапора – це, власне, його велич і його розвивання в місцях, де поховані наші друзі. Якщо зараз хтось скаже мені уявити прапор, який я найчастіше бачу в своєму житті в крайній час, то я гадаю, це на могилах наших козаків і посестер на Личаківському цвинтарі та в інших місцях поховань. Власне, ось це ціна того, аби він залишався несплюндорованим, незламним і майорів над нашими державними інститутами, і з ним на шевронах, з ним у руках ми щодня пробивалися у боях. Чи всі українці, на твою думку, після 24 лютого зрозуміли ціну цього прапора? Гадаю, не всі. Це левова частка людей змінила своє ставлення до Російської Федерації загалом, до історичного питання існування української нації, так? І посягання на її знищення всіма росіянами. Але ми побачили велику кількість людей, яка чкурнула за кордон в перші дні, чкурнула за кордон незаконними методами в наступні тижні. Велика кількість з них не повернулася, велика кількість з них транслює різного роду далі пацифістські настрої про те, що це комусь зверху вигідно, це вони там між собою на верхівках не можуть домовитися, звичайні люди в цьому не винні і тому подібне. Такі люди є, але їх досить мало. І найважливіше те, що в українському суспільстві вже є така, скажімо, якесь таке аксіоматичне судження для всіх, що якщо знаходяться якісь там представники українського суспільства, які починають неправильно відгукуватись про війну, про військовослужбовців, мають якісь сентименти до росіян, то цим людям не місце в українському суспільстві. Вони будуть дуже швидко зневажені всіма іншими українцями, які розуміють ціну, власне. До 24 лютого тих таких українців з чіткими межами, очевидно, була меншість. Ми зараз не знаємо, чи їх більшість, але їх вже точно не меншість. Тобто це вже там значна частина, там 50%, можемо сказати, точно 60% – це активні українці. Це буде збільшуватися ця цифра? Хороше питання, і я на нього не маю якоїсь такої точної відповіді, яка би стала би, не знаю, якимось таким панацеєю до коливань настроїв в українському суспільстві. Багато хто змучується від війни, багато хто в свій час занадто героїзував участь кожного українця в цьому збройному протистоянні, вона спадає, і це зрозуміло, це цілком природньо, що люди, які з самого початку кожного військовослужбовця або кожного представника сил оборони вважали чимось святим, а інколи вони зустрічають в побутовому форматі якісь неправильні речі це зрозуміло, всі ми люди, якісь неправильні речі, продуковані військовослужбовцями, то вони себе годують цією відразою і
і в них падає мотивація брати в цьому таку участь, яка була там в березні-червні 22-го року. Це нормально, це цілком природньо, і нам потрібно думати, як скажімо, згладжувати оці кути. Активні твої соціальні мережі, ти доволі часто записуєш відеозвернення. Я пригадую, якщо ти не помиляєш, червень 22-го року, твої звернення в Тіктоці, що не має бути соромно за те, що ти пішла в салон, ти пішов з друзями дивитися футбол, що ти не на війні, що ти там щось робиш в звичайному житті, ніби звичайне життя триває. Зараз ми вже перейшли цю межу цивільні, звичайного життя і життя в часі війни. Я гадаю, наші глядачі можуть самі це зараз біля екранів порівняти, відкрити будь-яку свою соцмережу і подивитись на різницю між тим контентом, який вони продукують сьогодні, і між тим контентом, який вони продукували рівно рік тому, або в травні 22-го року. Це буде класна така порівняльна характеристика, подивитися, що ми пишемо, який текст, які настрої, що ми репостимо. Зараз люди вже розуміють, що їм окей десь виїхати за кордон, відпочити, вони можуть це запостити, вони можуть постити, як вони п'ють алкоголь і тусять і тому подібне. Особисто мене це не дратує, тому що я розумію, що я б дуже ніяково себе чув, якби я повертався до рідного Львова, і тут всі би плакали, були в повному такому, не знаю, якомусь такому стиснутому настрої. Мені б від цього було трохи погансько. І так, як я там і говорив, це важливо розуміти, що ми нашою роботою забезпечуємо людям цей комфорт, і вони можуть цим послуговуватись. Але, звичайно, в усьому є міра. І багато хто цю міру не розуміє. Тобто, по-різному люди цей навіть ролик по-різному інтерпретують сказане. Для когось це окей, що людина розуміє, що немає нічого постидного в тому, що вона собі зробить день відпочинку і не буде, наприклад, волонтерити в позаробочий час. А інша людина це розуміє так, що вона собі може зробити якийсь мегадвіж в комендантську годину і посилатися знову ж таки на цей самий ролик. Але от як військові ставляться до цієї історії, що цивільні втомилися? Зараз дуже багато про це лунає. Цивільні втомилися від війни, цивільні хочуть жити, як жили тут 24 лютого, хоча на той час в країні теж йшла війна. Mm-hmm. А як військові до цього ставляться? Це не демотивує захисників? Здебільшого військові ставляться до цього агресивно-скептично. Це теж цілком природньо. Тому що ми проводимо всі свої молоді роки, витрачаємо на такого роду речі. А могли б, як до прикладу, ці люди займатися чимось іншим, більш для себе приємним. І, звичайно, що військових якась така поведінка людей дратує. Найважливіше, щоб не втомилися військові. Оце найважливіше. Ми там проживаємо в середовищі собі подібних. І ми спілкуємося з собі подібними, з людьми, які не можуть від цього втомлюватись, тому що якоїсь іншої моделі життя в нас вже просто не закладено. Ми розуміємо, що їх потрібно знищувати до кінця, або знищеними будемо ми. І проблема, коли військові будуть повертатися додому на постійній основі, от тоді вже загостриться оця внутрішньо-суспільна ситуація з тим, хто коли від чого змучився, хто чим і як займався під час війни. Але це буде потім. Але до цього вже потрібно готуватися? До цього потрібно готуватися, але найцікавіше це, що всі ці реклами вебінарів, якихось програм, грантів ми бачимо, де готуючи військових до повернення з фронту, посібники по роботі з посттравматичним стресовим розладом і тому подібне. Але важливо розуміти, що військовим не буде чого боятися і застерігатись, коли вони повернуться додому. Найстрашніше в них вже залишиться позаду. А ось
цивільних, які зустрінуться з військовими тут, потрібно до цього готувати дуже і дуже ретельно, тому що той вид комунікації і ті соціальні виклики, з якими люди будуть зіткнені після повернення наших захисників, це дуже гостре питання. Ти згадав про молоді роки, і, в принципі, якось в Тіктоці, тому ж бачила відео, що це покоління, яке зараз захищає Україну, ще там 5-6 років тому називали покоління невдячних, яке не вступає місце в громадському транспорті, або дуже, як це кажуть, в Західній Україні песклявих, які можуть гостро відповісти у відповідь, але коли почалася реальна загроза, це покоління в більшості пішло захищати. Чому ти в 15-му році пішов добровольцем? Я не бачу просто якоїсь іншої моделі вибору. Все почалося з кінця 2013 року, коли, будучи студентом першого курсу, вирушив в Київ на Революцію Гідності. Я просто собі не міг зрозуміти, що можна чинити інакше. Я не знав, як буде наступного дня, я не знав, як буде після Януковича, але розумів, що так, як сьогодні, жити не можна. В державі, в якій мусора б'ють студентів, жити не можна. І після цього воно потягнулося, і я зрозумів, що рішення піти в 2015 році, я собі зараз вже відкладаю якусь провину на себе, чому я цього не зробив в 2014-му. І я розумів, що я маю помститися за те, що відбулося на революції, маю помститися за те, що відбулося в Донецькому аеропорту і взагалі в усіх інших точках нашої держави, де були вбиті українці росіянами. Тому, в мене якось, коли я собі прийняв це рішення, вже крізь роки я розумію, що я просто не міг би вчинити інакше. 24 лютого, окрім того, що в тебе було поранення з 15-го року, так? В тебе ще, якщо не помиляюся, нога була в гіпсі. З того, що я знаю, екстрено знято було гіпс самостійно, вколов обезболююче і в сторону Києва. Так, це кумедна ситуація була. Кілька днів перед початком повномасштабного вторгнення я повернувся зі Швейцарії, де проводив, скажімо так, був головним ментором в дітей, в наших підлітків, які там перебували в англомовному таборі. І я з ними грався в баскетбол в крайній день цього табору і досить так моцно ушкодив зв'язки. І коли повертався, то 24 лютого, як тільки почалася вся історія з повномасштабкою, всі люди були в такому кіпіші, там Приватбанк, якісь банкомати, черги. Одні другі моменти скупляють все з магазинів, виносять, просто виїжджають з міста. А ми з хлопцями ми зразу почали зізвонюватись, і єдині, хто були в здоровому, в нормальному гуморі. Тобто, нарешті, нам знову на роботу. І з мене почали тягнути прикол, кажуть, що ця вся історія з гіпсом, це що я хотів відкусити від повномасштабного вторгнення, а я деколи буваю дуже такий образливий до якогось такого роду жартів, і я встав там, розрізали, вколовся і пішов до своїх козаків. Яким був Київ? Яким ти його запам'ятав? В перші дні. Ми не потрапили до самого Києва, ми вирушили на Київ і зустрілися з нашими побратимами в Житомирській області, де були сутички на Житомирській трасі. І перше, що я запам'ятав, це був лютий холод. Там дуже було холодно. І от як би я описав для себе оцю всю частину нашої участі в цій всій північній кампанії, це цілковита відсутність комунікації. Просто ми не знали, хто справа, ми не знали, хто зліва, ми не знали, хто спереду, ми не знали, хто ззаду. Та і за якимись інтуїтивними речима пробували виконувати і виконували завдання. Тому там відбувався повний хаос, і те, що ми виграбли київську кампанію, це опирається на якісь такі два стовпи. Один – це справді, як спрацювали наші козаки зі спецпідрозділів,
безпосередньо, які в вуличних боях протистояли російському десанту і іншим їхнім сполученням. І друге, це вольові моменти нашого суспільства. Просто що пенсіонери, малі діти і будь-хто з будь-яких закутків, з каміннями, з ножами, не знаю, з будь-якими підручними засобами були готові і робили це, і протистояли цим виродкам. Тому для мене запам'яталося як дискомунікація і холод. Я сьогодні прочитала таку одну тезу, чому зараз наш контрнаступ відбувається настільки повільно, тому що про нього всі знали. І в Києві, очевидно, багато хто, і за кордоном, і наш ворог. І якщо б про наші наміри знали то так само, як про контрнаступ, тоді, коли була київська кампанія, Київ ми би не втримали. Як ти вважаєш, чи можна це взагалі говорити в такому контексті? Думаю, що це дуже хибне судження, і якщо це транслюють якісь лідери суспільної думки, які обіймають із посади на державному рівні, то, мені здається, вони за ці речі мають бути покарані і звільнені. Запорізький напрямок, на якому зараз здійснюється, або планувався, або вже здійснився контрнаступ, бо правильно нам пояснили, ми не маємо компетенції, аби говорити про його перебіг. На Запорізькому напрямку, починаючи з початку повномасштабного вторгнення, в перші тижні, ми туди приїхали наприкінці березня, наше перше бойове розпорядження в Запорізькій області було наприкінці березня 22-го року, вони вже там рили окопи, використовуючи фортифікаційні елементи. Вони розуміли, що в такому вигляді просування вони не мали можливості і шансів окупувати Дніпро і просуватися далі. Не Дніпро, Запоріжжя, місто Запоріжжя, і просуватися далі. І вони використовували цю частину фронту як захисну. Вони одразу з початку повномасштабного вторгнення не здійснювали надто активних якихось спроб просування в бік Запоріжжя, просування на північний захід. Вони зразу там будували оборонні споруди, вони одразу мінували величезну кількість доріг, по яким їм знову ж таки самим просуватися було б не дуже зручно, і усталювали свою лінію вогню. І ще до того, коли почали активно говорити про контрнаступальні дії, про їх взагалі планування на Запорізькому напрямку, вже було відомо, що там доформовуються 4 окопних лінії протяжністю 160 кілометрів, в більшій мірі, які забезпечені бетонними укріпленнями. Тобто це, що раптом якось там росіяни активізувалися на тому відрізку, тому що ми там почали трубити на весь світ про контрнаступ, це дуже хибне судження, зважаючи на те, що вони завжди розглядали цю частину як таку, на якій вони будуть більше орієнтуватися на контроль за окупованими територіями, аніж на подальше просування вперед. Ти сказав, що Київщина тобі запам'яталася холодом і хаосом. А як тобі запам'яталося тоді Запоріжжя? Запорізький напрямок? Безкрайні поля, де знайти якусь схованку або густу лісосмугу було вкрай важко. Тобто рідкі лісові посадки, величезні безкрайні поля і розуміння як і ворогів, так і в нас, що ми знаходимося один в одного на долоні. Попри це нам вдавалося якось, не знаю, чи за волею, можливо, якогось там нашого фарту або там досвіду наших офіцерів, чи просто за якимось тупіжом наших ворогів просуватися в глибину територій по цим досить видимим лісосмугам. Запоріжжя, Запорізький напрямок, запорізькі люди. Я взагалі там вперше був на Запоріжжі, і люди мені видалися дуже класними, чуйними і такими овер-проукраїнськими.
Я хотіла ще поговорити про Херсон більш детальніше, тому що ти брав участь в звільненні Херсону. Одне з відео, яке ти опублікував у своїх соціальних мережах, це коли на вас накидується з обіймами жінка. Що це було? Які ти тоді відчував емоції? Бо я так розумію, що у вас тоді операція по зачистці ще тривала, коли вже почали вас обіймати люди. Це відеофрагменти там зі звільнення Новорайська, зі звільнення Береслава і ще кількох населених пунктів. Це, що зафіксовано на цьому відео, якраз і головне ядро, за що ми воюємо. Так? Я просто дивився на реакцію цих людей, як вони нас зустрічали, і розумію, що в мене навертаються сльози радості, що ми їх звільняємо, що ми сюди вже нарешті прийшли. І вони мені кажуть, нам з хлопцями кажуть, дякуємо, що ви прийшли, хлопчики. А ми кажемо, вибачте, що так пізно. І розуміємо, скільки людей залишаються далі на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях. І скільки їм вистачить сили і мужності нас чекати. Тому це, мабуть, найбільш такі щемні спогади, коли ми приходили до цих людей, коли було, що ми не мали певності, чи в цьому населеному пункті ще залишились вороги, чи вони його покинули. Ми пересуваємось бойовим строєм в повному спорядженні і тому подібне. Там тримаємо сектори, рухаємось один за одним. І в цей момент може просто якась бабуля підійти з боку, обняти, поцілувати, сказати дякую. Ми кажемо, вибачте, ми зараз до вас повернемося, вип'ємо молока, поїмо, дайте ми пересвідчимось, дайте ми виконаємо завдання. Вони, ні, все гаразд, все, хлопці, дякуємо, що ви прийшли. І оце, це дуже сильно. Я зараз тут, знаєш, ложка дьогтю, що називається, тому що після таких завжди великих моментів радості, коли ми звільняємо наші території, проходить кілька днів, а то й годин, і ми дізнаємося про велику біду, яка була на тих територіях. Це про катівні, про вбивства, про поламані долі і про поламане життя. Ти це бачив на власні очі? Ми знаходили місця, де катувались люди, в деяких місцях самотужки, в деяких нам місцеві вказували на ці місця, розповідали конкретно про якісь там дії від росіян, від кадирівців, там, від якихось бурятів, ще від когось. І на Херсонщині таких місць достатньо. Вони всюди. І спілкувалися з людьми теж, які там перебували тимчасово в ворожому полоні. Тому таких місць вистачало. І я згадував собі ці всі моменти з захороненнями, відеофрагменти після звільнення Бучі. У нас там не було, але ми бачили, як там відбувалося. І я розумію, що після того в них випрацьовувався протокол не стільки відсутності цих катувань, чи запобіжників проти цих катувань своїми військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації, а в них з'являються протоколи по тому, як замітати сліди, як швидко під час якогось організованого відступу, сліди злочинів проти людяності, воєнних злочинів, як їм потрібно це замітати. Ти випередив моє наступне питання, тому що російські пропагандисти в російських пабліках там завжди кажуть, ви ж кажете, що ми в Бучі були, а от дивіться, ви зайшли на Харківщину, а там такого немає, на Херсонщині немає. Це просто вироблений протокол. Але чому вони себе так поводять? Я думаю, що це природня властивість. Тобто, коли там зараз лівоорієнтовані середовища в світі починають розповідати, що там всі люди однакові і тому подібне. Це вся політика ненависті, це формується одними індивідами, які впливають на інших. Це все дурня, тому що
люди, народжені в Російській Федерації, це є глибоко хворі люди, які не підлягають лікуванню, які не підлягають реабілітації. Для них це цілком природньо формувати жорстку тваринну ієрархію між собою, між військовими, які прийшли. Ми спілкувалися з різними з їхніми полоненими, і це, що показують в нас від хлопців зі Служби безпеки про те, як вони спілкуються зі своїми сім'ями, яке взагалі діло їхнім сім'ям до долі цього російського військовика, це все правда. Тобто це глибоко хворі люди в поголовному форматі. Це не є якийсь там, не знаю, зріз російського суспільства з числа виродків, яких взяли і загнали в армію. Це чітке віддзеркалення всього російського суспільства. Тут вони здійснюють насильство на території нашої держави, вони повернуться додому і вони продовжують це робити там, як і робили до початку повномасштабного вторгнення. Чому ми так в них вірили? Я зараз поясню своє запитання, тому що після 2014 року, після анексії Криму, після Донбасу анексії, створення цих так званих ДНР, ЛНР, після Іловайського котла, Донецького, Луганського аеропорту, ми все одно вірили в росіян. Я дуже добре пам'ятаю, коли в них сталася трагедія, загорівся кінотеатр, і тут всі ми висловлювали співчуття, навіть до консульства квіти приносили, бо загинули діти. Кемерово? Га? Кемерово? Так. Там. Чому ми в них вірили? Чому навіть після 24 лютого ми писали друзям, родичам на території Росії, щоб виходили на протести і все одно в них вірили? Тому що ми люди, тому що ми маємо свої сентименти і ми завжди розраховуємо на якесь просвітлення. Та? Нам завжди хочеться думати, що от є якийсь одноосібний диявол, який поширює свій вплив на бідні блукалі душі. І коли ми з хлопцями мали дещо радикальнішу позицію щодо, зокрема, того самого прикладу, який ти кажеш з Кемерово, та? Тобто ми там не дуже глумилися там, чи плюндрували пам'ять про цих дітей, але ми висловлювали своє нерозуміння якимось поривом співчуттів і цих всіх речей. Тому що в більшості ці люди, які перепощували цю всю штуку, це люди, які повелися на емоції, там бідні діти і тому подібне. Коли здорові бородаті, але українські захисники гинули в Донецькому аеропорту, таких співчуттів від цих людей ми не чули. І нас весь час вважали за ідіотів, за якихось радикалів і тому подібні речі, коли ми штурмували московські ларьки та Московського патріархату, нам розказували, що ми безбожники воюємо проти хрестів. І коли валили радянські пам'ятники, нам казали, що ми не чтимо пам'ять дідов. Оцей зріз суспільства справоорієнтованих ветеранів вважався якраз неадекватами. Там? А от всі інші досить нормально вірили в російське суспільство як таке, що потерпає від політики Путіна. Саме тому повномасштабне вторгнення, велика кількість ветеранів антитерористичної операції Об'єднаних сил зустріло з полегшеним видихом, що, мабуть, це єдиний вихід, який був необхідний для того, аби ці люди зрозуміли, що по собі є Росія і що по собі є кожен росіянин. А чи є в тебе такий страх, що пройде час і ми знову будемо шукати в них людяність після всього? Цілком можливо, що коли це закінчиться нашою перемогою, їхні громадяни скажуть, це не ми, це вони. Це сусід, сусідка, але не я. Так, вийдуть російські ліберали і скажуть, ми стільки, значить, зусиль докладали до того, аби скинути диктаторський режим Путіна і тому подібні речі. Таке буде неодмінно. Тому саме сьогодні нам важливо
інформативно доносити до нашого суспільства, що Юрій Дудь є більш небезпечнішим за Путіна. Путін щирий, відкритий, прямолобний ворог. Він відверто декларує про те, що він змагає до знищення української нації. І це цілком природно. Це ок, те, що він так думає. Він по той бік, який має бути знищений, ми по цей. А коли починаються ці всі підкилимні культурно-інтеграційні процеси завдяки таким Дудям і десяткам його подібним, Невзоровим з громадянствами і тому подібним речам, це жахливо і дуже небезпечно. Не може бути взагалі ніяких пов'язань з цією квазіетнічною групою, квазінародом. Вони самі по собі в своїй природі є вбивцями, катівниками, гвалтівниками. Вони всі такі, і це потрібно доносити до українського суспільства. Як це зробити так, щоб це було доступно всім? Я, на жаль, такої відповіді не маю. Ми згадали про Московський патріархат. Так, для багатьох стало прозрінням. Це ситуація, яка трапилася кілька місяців тому в Хмельницькому, коли російські священники побили військового. Тоді таке було відчуття, що церковна пропагандистська пелена в людей спала з очей, навіть частково тих, хто ходили в цей патріархат, хто там сповідували християнську віру, але не було просвітлення ні після заяв їхнього цього головного митрополита з Москви Гундяєва про те, що він благословляє цю війну, що він її називає священною і потрібною. Не було просвітлення після того, як російські священники відмовлялися ховати наших захисників. Ця історія тягнеться з 2014 року, це не новина 2022 року. Чому тільки зараз так тригернуло людей? Для цього потрібно було, аби це накипіло. Я просто обожнюю систему роботи наших спецслужб взагалі, і яким чином вони взаємодіють з нашим українським суспільством. Це якісь таке, взагалі, це дуже гейміфікована ситуація, тому що накал перед тим ж військовослужбовців не щомісяця і не щопівроку били в московських цих мафах. А тут, тобто, кілька тижнів це точно нарощувалася оця вся наша історія про ФСБшні контори в вигляді московського патріархату. Людей до цього підводили, в людей це було весь час на слуху. Це одна з таких основних комунікаційних ліній, яка транслювалася суспільству. І тут бах, вони б'ють військового. Я думаю, це якраз те, чого не вистачало, щоб знести це все нахер, перепрошую за лексику. І дуже вчасно. Я не зі всієї поваги до і хлопців з військовослужбовців, які потерпіли від цього моменту. Я вважаю цей інцидент конкретно в Хмельницькому не випадковим, що він стався саме от тоді. І яку, скажімо, таку послідовну реакцію це викликало по всіх інших містах. В нас на Сихові, на моєму рідному Сихові, коли цю будку московського патріархату почали знімати, туди прилетіли фоткатись всі. Просто всі, хто нас колись травив за те, що ми виступали за демонтаж цієї конструкції, всі ці люди, всі ці політики сучасні, наші локальні лідери суспільної думки приперлись туди, щоб розказати, як значить, Сихів очистився від цього московського лайна. Тому дуже круто, що воно відбулося саме так. Шкода, знову ж таки, що пізно, але добре, що відбулося взагалі. Сихів очистився, так? Ми говоримо, це великий мікрорайон у Львові, але не очистилася країна, тому що далі церков багато, прихожан багато. Через віру дуже можна впевнено маніпулювати людину, і це всі прекрасно розуміють. Але все одно має прийти прозріння. Чому його ще немає? І є ще один маркер, про який я тебе запитаю. В одній з дискусій я почула аргумент, що наші військові теж є прихожани,
російської церкви в Україні. Так само, як наші військові теж розмовляють російською, наші захисники. Зараз до військових повернемося, до цього питання і про російську. Важливий момент по самим церквам, які є по всій країні. Я не хочу глядачів закликати до якихось незаконних дій, але, скажімо, в колег по битві з окупаційним сусідом, в історичних колег в ізраїльтян, цей момент відбувався дуже чітко і просто. Диверсії в міжнародному полі це називали тероризмом, в них це називалося диверсійні кампанії. І вони розуміють, що якщо їм занадто багато ресурсу іде для того, щоб переконувати людей в тому, що навколо цього ядра не потрібно формуватись, то потрібно просто ядро знищити. І неважливо на реакцію. Якщо, значить, Божою волею самозаймається якась конструкція Московського патріархату, то як би його прихожани не плакали, вони не зможуть в нього піти наступної неділі і через тиждень, і через 2, і через 3. Тому, кажу, я нікого ні до чого не закликаю, але розуміння є. Стосовно військових, які прихожанами Московського патріархату і спілкуються російською мовою, це дві різні категорії, не плутати, тому що є російськомовні військові, які ненавидять військових, можливо, навіть україномовних військових, які ходять до церков Московського патріархату. Хлопці і дівчата з числа службовців Сил оборони, які ходять в ці кіоски, не мають взагалі жодного розуміння про стан речей в нашій державі і в будь-якому історичному контексті. Тобто, щиро кладучи руку на серце, можна сказати, що вони пішли до війська з якоюсь зовсім іншою мотивацією, аніж ми. Меркантильною чи ні, це вже питання другорядне. Але не можуть люди захищати державу, будучи платниками ФСБшної структури, будучи фактичними прихильниками ФСБшної структури. Питання, куди, в який бік відбувається диверсія і агентура? Чи в бік українського війська, де вони служать, чи в бік ФСБшної контори, куди вони ходять по вихідних? Тому тут, я думаю, однозначно. Щодо російськомовних військових, в мене багато конфліктів зараз, зокрема, бо я про це говорив завжди відкрито, але якось більш структуровано почав говорити цього року, мабуть, з початку повномасштабки. Мені дивно є позиція людей, які можуть вивчати цілі науки, управління боєм, якесь певне озброєння, ставати операторами безпілотних систем, вчитися коригувати вогонь, вивчати енну кількість матеріалу для того, аби вижити і не дати загинути своїм побратимам і чітко виконати бойове завдання. Вони цю інформацію можуть осягнути, а вивчити українську мову в україномовному середовищі. Тому що я не знаю, де зараз можна знайти підрозділ, де 100% військовослужбовців будуть російськомовними. Я не думаю, що десь таке можливо знайти. І люди тут вчать цілі оці науки, складні конструкції, а вивчити українську не можуть. Якщо вони намагаються і не вміють спочатку, це окей. Це дуже вітається. Я завжди і хлопцям, і дівчатам говорив, що будь-яка недосконала українська є кращою за будь-яку досконалу російську. І проводимо над ними роботу. І найгірше, що цивільні використовують цей аргумент з російськомовними військовими проти самих україномовних, допустимо, військових. А де ж цивільні сваряться стосовно мови? Розумієш, ти активний користувач TikTok, ти, напевно, це відео бачив. Це і ПСО, яке крутяться, так? Про фортецю Львів, перефразовану піснею «Антитіл», про те, що львів'яни не так відчувають війну, але вимагають завжди державної. Тобто, наскільки ці конфлікти між цивільними на фоні мови зараз доречні, так? І вже як я згадала про це ПСО, то запитайся, що ти про це думаєш.
Я думаю, теж є цілком логічною відповідь, чому нападають на нас з того боку, де ніколи не вимагали спілкуватися з державою. З того боку держави, де завжди вимагали спілкуватися з державою, ніхто чомусь не напав. І якщо в когось є сумніви стосовно участі нашого з тобою рідного міста і взагалі західних областей в війні, то я самотужки приведу цю людину на Личаківський цвинтар і поіменно розповім про кожного з цих бійців, чому він, живучи за 1000 кілометрів від того міста, в якому її ущемляють там, чи його і змушують там, спілкуватися державною, чому ця людина за 1000 кілометрів звідти поїхала туди і загинула там, будучи мешканцем Львова, де йому все підходило, де всі спілкувалися українською. Цим людям потрібно це показувати і розповідати. І я дуже радий, що в нас є ціла когорта хлопців зі Львова, з Львівської області, звідси західних областей, для того, аби чітко, жорстко і в безкомпромісному варіанті закривати рот під час таких тез. Ніхто не має права сегментувати по областям чи по мастям, скажімо, участь людей в цій війні. Ніхто не може казати львів'янам, що вони менше потерпають від війни, ніж в Харкові. Тому що люди звідси в не меншій мірі, в не меншій пропорції ставали до лав сил оборони і йшли туди. Чого вартує сьогодні нами з тобою згадана 24-та окрема механізована бригада, де в більшості наше Марсове поле всіяно хлопцями з цього сполучення, яка була по всіх ділянках фронту, захищаючи людей, яким незручно, коли їх ущемляють і коли їх змушують говорити державно. Ти став одним із тих, хто публічно з військових вийшли в соціальні мережі і пояснили, чому слухати російських виконавців – це погано. Пояснив тоді, як це фінансує російську армію, але зараз мені здається, що це і небезпечно десь, напевно, в публічному просторі слухати російськомовну музику, навіть якщо це український виконавець. Але як ти ставишся до того, що повертаються українські за походженням виконавці, які з 2014 року казали, що ми мір, дружба, жвачка, зараз звертаються в український інфопростір. Якщо ми зараз конкретно згадаємо, це Лобода, яка оділася в мантію з кольорів українського прапору, виступила на сцені. Як ти до цього ставишся і взагалі до цих, я назву це може грубо, але співочі перевертні? Я думаю, що це залежить теж від певних якихось індивідуальних моментів, залежить від самого виконавця і від того, як вони декларують їхню сьогоденну позицію. Це теж важливо, тому що перевзуватись можна по-різному. Наприклад, те, що зробив Макс Барських на початку війни, з закуплених квитків, що люди покупляли квитки, він взяв і передав їх на Збройні Сили. На території Росії в нього мав бути концерт. Квитки, він всі виручені гроші за квитки він передав на Збройні Сили. Так, і тобто для мене це було чітко. Я бачив, як він в подальшому себе веде, я до цього питань не мав. Завжди Усик, якого ми травили, наприклад, перейдемо до спорту, в цю лінію. Чи та позиція, яку він має сьогодні, чи вона щира? Я думаю, цілком, зважаючи на те, що йому там розгортало, чи дачний якийсь масив, чи ще щось внаслідок ракетного обстрілу. Та позиція, якої він дотримується сьогодні, я думаю, є краща з точки зору розуміння міжнародної арени, ніж якби він її не мав загалом. Я просто нагадаю, хто не в курсі, до 24 лютого Олександр Усик називав Крим Божим і братніми народами між Україною і Росією, і був активним прихожаном Російської церкви в Україні. Так, зараз... Медійним навіть. Дуже, так. І питання в тому, чи є його представництво як спортсмена на міжнародній арені міцним і суттєвим цілком.
Типу, я не знаю, чесно, як ставитись до таких речей. Тобто, я особисто я йому не симпатизую і ніколи не симпатизуватиму. Він мені в його взагалі світоглядних якихось моментах він мені огидний. Але та позиція, яку він зайняв зараз, з точки зору впливу на суспільство, вона є кращою, ніж він би її не мав. Можливо, чим він буде займатися після війни. Тобто, чи він не стане, наприклад, теж згаданими вище тобою там, якимось інструментом примирення народів, обох народів, що постраждали від диктаторської політики Путіна. Є хороші хлопці і дівчата, є поганські. Є ті, хто одумався, є ті, хто щиро насправді змінив свою позицію. А є опортуністи, є люди, які розуміють, що це просто треба бути взагалі закінченим ідіотом для того, щоб розуміти, що всі цій конфігурації можна взагалі займати російську сторону, як Ані Лорак, наприклад, там, чи ще хтось з таких крінжових персонажів. Ну, наприклад, як Лоліта, яка уродженка Ужгорода. Так? Але тут, знаєш, ми говоримо в День державного прапора, і тут же ж ця історія, коли Лобода вийшла на сцену як в мантії з державного прапора, для багатьох вона стала дуже тригерною. Все-таки йдеться про повагу до державних символів. І запитаюся тебе, як військового, як тобі був такий образ? Ок чи не ок? Використання державної символіки в якихось атрибутах – це теж питання, до якого потрібно підходити дуже обережно. Якщо для американського суспільства ок, коли для якоїсь фотосесії плейбою модель чи порнозірка позує в бікіні кольору державного прапора Сполучених Штатів, в них це ніяк законодавчо на законному рівні не заборонено, і суспільство це сприймає норм. Тобто це транслюється на Голлівуд, іде далі, і ми всі знаємо про ці явища. В нас надто кривава історія захисту нашого державного прапору і наших державних символів для того, щоб ми дозволили їх в такому ницому вигляді презентувати. Тобто на підошві тапків, наприклад, чи ще якісь такі речі. Це жахливий момент. Але зараз у нас пішла трошки інша історія. Якщо ти пригадуєш, до повномасштабного вторгнення напередодні державних свят дуже активно продавалася всяка символіка, пов'язана з Україною. Там українські прапори, вишиванки, коралі, там, я не знаю, вишиті галстуки. А зараз дуже активно на поверх атрибутика з героїчними елементами повномасштабного вторгнення. Горілка, сильні духом. Я не буду зараз точно називати всіх назв, тому що я не рекламую. З островом Зміїним, з незламна Київщина, і пішло поїхало. Буча, і це як? Тобто, я вам зараз поясню, я на днях мала зустріч з українкою, яка тривалий час живе за кордоном в Америці, і вона своїм друзям-американцям, які підтримують Україну донатами безпосередньо, так як презенти везла ось таку подарункову символіку. Мені це не підходить. Вона каже, що їх це навпаки може стимулювати більше донатити. Як військові до цього ставляться? Не знаю, коли ми з хлопцями побачили в інтернеті зразок якогось брелка з зображеним нашим захисником, який з сигаретою в зубах і словами «Слава Україні» загинув від рук окупантів, то відчуття були, скажімо, дуже, дуже такими гострими і агресивними. Тобто нам хотілося знайти продуцента даного брелка, і це дуже жорстко було. Питання в тому, що немає якоїсь уніфікованої позиції в цьому навіть серед самих військових. Наприклад, комусь ок, коли тризуб зображений наверху кросівка, а комусь це не ок. І в нас немає єдиної виробленої політики. Є те, що цілком явно, вульгарно і, скажімо так, плюндрує наші державні символи. Є якісь певні моменти, от як Буча-Камбуча чи ще якісь такі речі. Редиска Азовсталь, і тому подібні. А є досить такі завуальовані елементи,
на яких люди, які продукують це, вони це розуміють, що вони це можуть використати і послуговуватися такими аргументами, як ця людина, що ти кажеш, і на цьому собі робити бабло. Люди думають такими категоріями. Вони: о, класно! Відбулася така операція, херсонські кавуни, вау, давайте десь це закинемо, давайте якось це використаємо. І це просто свідчить теж, наскільки глибоко, взагалі, те, що такий товар має місце в якійсь мережі, те, що там до того, як ми з тобою це помітили, ніхто його звідти не прибрав, ніхто не підняв це питання, це свідчить про відношення людей до війни, про їхню участь, про те, чи втрачали вони щось на цій війні, і наскільки близько вона їх торкнулася. Ну, мабуть, що так. Я ще хотіла в тебе запитати такий нюанс, тому що мені теж здається, що суспільство трішки ділиться на тих, кого ця війна торкнулася і кого не торкнулася. Це один критерій. А є ще критерії, які це називають: ну я ж не для війни, ну я ж не військовий, я ж не вмію воювати. А як ти для себе пояснюєш це? І чи насправді є люди, які не до війни? Я думаю, що ми дуже просто це перевіримо, коли вони потраплять до війська. Тому що я завжди прихильник того, що кожен знаходиться на своєму місці. Я теж розумію, що я в цивільній фаховості, я набагато краще орієнтуюся, ніж в тому елементі військової справи, в якому я є зараз. Але відповідь тут дуже проста: чи народжений, чи не народжений. Чому ми дізнаємося пізніше? Тому що якщо війна буде в затяжному форматі, то нас рано чи пізно доведеться міняти. І неважливо, чи через те, що ми загинемо десь у боях, чи через те, що наш людський ресурс, якому притаманно закінчуватись, він все ж таки колись закінчиться, коли ми самі по собі вигоремо і зрозуміємо, що потрібно хоча б якийсь час на перепочинок великій кількості людей. І ці всі хлопці, які говорили про те, що не народжені для війни, тримають енну кількість якихось інших супутніх фронтів, вони візьмуть до рук зброю, вони будуть мобілізовані, і вони 100-500 разів пошкодують, що за цих 1,5 чи 2 роки з початку повномасштабного вторгнення вони жодного разу не відвідали тренінгу з Токмеду. Вони жодного разу не подумали про те, як вкомплектувати свій рюкзак, яким чином себе підготувати, раптом це колись станеться. Так? І ці люди самі зможуть на ділі, а не на якомусь моделюванні і словах визначити, чи вони народжені для війни, чи ні. А як ти вважаєш, нас чекає повторна війна з Росією? Після закінчення цієї кампанії, так, я думаю, цілком так. Питання в тому, в яких позиціях ми звідси вийдемо. По-перше, ми стаємо чи не найобороноздатнішою державою на планеті, враховуючи досвід людей в бойових діях і формат взагалі бойових дій, про які американці, британці і інші наші союзники навіть десятої частини не знають про це як правильно так брати участь в таких бойових діях. То я думаю, в будь-якому разі росіяни за своєю природою вони мають шукати зовнішнього ворога, а внаслідок відсутності якихось політик всередині. В них просто еволюційно в них не склалося якоїсь нормальної моделі суспільства, яке б могло б нормально функціонувати і працювати на розвиток. І їм для того, аби приховати цю ваду, їм завжди потрібно якесь мочилово ззовні. І вони це обов'язково продовжуватимуть. А як ти бачиш, якими ми вийдемо з цієї кампанії, окрім того, що ми вийдемо сильними в плані можливості себе захистити? Що зміниться в нас всередині? Світ любить сильних. І коли ми звідси вийдемо переможцями, ми повернемося до кордонів
91-го року, нам важливо розуміти, який формат державного устрою, який формат політики нас чекає всередині. Чи будуть завинчувати гайки опозиційним силам? Наскільки швидко почнуть задавати питання представники опозиційних медійних груп до військово-політичного керівництва стосовно якихось певних косяків, про які сьогодні говорити не на часі. І якщо ми підемо шляхом, скажімо, ринкової демократії, то я думаю, відбудова буде надто швидкою. Це одна модель, яка, скажімо, така дуже прозахідна, проєвропейська. Якщо ми станемо державою мілітаристів, це теж окей. Це модель Ізраїлю, і ми собі зможемо думати вже в самостійному форматі, що нам потрібно, не знаю, самим використовувати якісь заходи на територію Російської Федерації для того, аби вони в подальшому і не думали взагалі дивитися в цей бік. Це залежить від того, скажімо так, яким буде діалог між керівництвом держави і опозиційними силами. Зокрема, і в розумінні військових генералітету, медіа, політиків і всіх інших сфер життя. Твоє одне із найпопулярніших відео в Тіктоці – це там, де ви з ліхтариками. Угу. Дуже багато потім пішло в вашу сторону жартів в контексті «я за нього тут сижу, переживаю, а він там з хлопцями відпочиває». Умовно, так? Але тоді це відео було знято напередодні, коли у нас був блекаут, оці обстріли. І це такі для багатьох були як світлячками, що навіть якщо хлопці наші там мають як зарядитися, так і ми зарядимося. Запитаюся, що нас чекає далі? Нам далі шукати світлячків, таких от як ви, як наші захисники? Ми самі щодня стаємо світлячками. Я приїжджаю сюди і спілкуюся з великою кількістю людей і дивлюсь в їх очі, і я розумію, що нема взагалі жодних причин в нашій країні зараз зрадофілити. Всі ці люди, вони є надійним тилом. Всі ці люди є дуже міцним підґрунтям для нашої подальшої роботи на фронті. Ми почали зосереджуватися на негативних, на темних сторонах, які можуть займати якесь невеличке місце в загальній нашій суспільній картині. Ми вже настільки звикли до нашої єдності, до нашої проукраїнськості, до нашої любові і вміння невпевно гасити, що ми вже зажерлися і перестали звертати на це увагу. Що ми завжди шукаємо якийсь подвох, якусь діч для того, щоб розкрутити це, накинути на вентилятор і розігнати зраду. І ми забуваємо дивитись навколо, де всі сяють очима, де в кожного, в більшості цих людей на смартфоні є якась приклеєна монобанка, на яку вони скидають час від часу кошти, які весь час репостять якісь збори або трагічні наслідки ракетних обстрілів, і які підтримують сили оборони. Ці люди навколо. Ми просто надто вже звикли до того, якими ми стали за цих 1,5 року. До цієї єдності і до цього світла в кожному з нас. Що ти побажаєш собі і українцям напередодні 24 серпня? Собі і українцям, що я побажаю? Я побажаю, дорогі мої друзі, ніколи не сумніватися в тому, для чого ми вистояли, чому ми вистояли, для чого нам доводиться тут стояти. Бажаю щодня тримати в своїй голові цю кінцеву мету, щодня тримати в своїй голові імена тих загиблих вояків, яких ви знали особисто, і ніколи не задавати собі питання, чи можу я йти далі.
кожного з нас немає вибору. Нам немає куди тікати. Це єдине місце, де ми можемо бути не чужими. І ми не маємо права його залишити без нас. Тому будьте пильними, реагуйте на сигнали повітряних тривог і невпинно працюйте. Вчіться менше спати, більше працювати. Забудьте про 100-500 свят, особливо в нас на рідній Галичині. І працюйте навіть у вихідні, тому що там працюють. Дякую. Ігор Шолтес, військовослужбовець Збройних сил України, один із представників молодого покоління українців. І я забула додати на початку нашої розмови, що колишній депутат Львівської міської ради, який склав свої повноваження, аби повністю присвятити себе захисту України. Дякую. Слава Україні! Дякую тобі. Героям слава!